Біля зоопарку волонтери віддавали в хороші руки киян кошенят. Безпритульних, але з надзвичайним родоводом. Київський музей імені Булгакова, який видав нашим котам такі сертифікати. Ці сертифікати чи паспорти підтверджують те, чи наші кошенята непрості. Вони нащадки того самого кота-бегемота, персонажа майстра і Маргарити. Попри дощ, з 6 кошенят наприкінці дня у волонтерів лишилось тільки одне. Решту розібрали. Ольга Лозан, Андрій Радченко, Перший національний.